Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй, смакуй. Є осіння закуска, яку всі просто обожнюють. І називається вона маринована капуста-пелюстка. Сьогодні ми її приготуємо. Як завжди, буде цікаво і смачно. Обов'язково дивіться до кінця, а я починаю. Поїхали! Окрім білокачанної, нам сьогодні знадобиться буряк, часник. Для маринаду потрібен оцет, соняшникова олія, цукор, сіль, лавровий лист, перець горошком та духмяний перець. А розпочнемо з того, що варимо маринад. В каструлю я налив 2 літри води. Наступним додаю оцет, мені потрібно 200 мл. Також мені треба 200 мл соняшникової олії. Чотири столових ложки солі. Та 7 столових ложок цукру. Три лаврових листочка. В самому кінці перець духмяний та горошок. Ну і відправляємо всю цю смачну історію на вогонь і доводимо до кипіння. І поки наш маринад готується, ми підготуємо, наріжемо всі овочі для маринування. Капусту ділимо на 4 частини. І для того, щоб її було зручно їсти, нарізаю невеликими квадратами. Ось такі шматочки в мене виходять. І тепер нарізану капусту закладаю в миску. Друзі, з кочана вагою 3 кілограми 700 грам в мене вийшло 2 кілограми нарізаної капусти. Чому? Я вибрав тільки самі красиві шматочки. Ось такі вони, подивіться, тоненькі, максимально хрусткі. Всі товсті шматки, ребристі, жорсткі я відклав в сторону. Слава Богу, капуста у нас недорого коштує. Або тушкувати її будемо, або в борщ піде, це вже не важливо. Тому наступним нарізаємо буряк. Буряк нарізати буду, по-перше, на іншій дошці, в рукавичках, щоб не пофарбувати ні руки, ні дошку. Ось такі скибочки по пару міліметрів також відправляються в миску. Ну і останнім нарізаю часник. Просто розділяю на 3 частини. І тепер збираємо всі інгредієнти в ось такому пластиковому харчовому контейнері. На дно викладаю буряк. Невелика кількість часночку. І головний шар капуста викладаю гарно, приминаючи її. І так шарами заповнюємо всю ємність. Ну і тепер всю цю красу заливаємо маринадом. Подивіться, як поступово капуста міняє свій колір вже на цьому етапі. Закуска повністю зібрана, закриваю кришкою. І
невеликі коригування стосовно маринаду. Якщо готуєте, маринуєте капусту в великій ємності з можливістю гарно прижати і зверху покласти навантаження, то ті пропорції маринаду, які ми вам дали, абсолютно підходять. Якщо готуєте в такій ємності, як у нас, з фіксованою кришкою, то розраховуйте на 1 кілограм готової нарізаної продукції 1 літр маринаду. Тепер відправляємо всю цю смакоту в холодне місце на 2 доби. В цьому шаленому ритмі життя, поки ми знімаємо черговий смаколик для вас і відео зовсім скоро ви побачите на нашому каналі, ми вирішили продегустувати паралельно пелюстку, яку готували буквально вчора. Відкриваємо. Ой. Як на мене, дуже ефектно виглядає. Взагалі ми обіцяли маринувати капусту 2 дні, але у нас сьогодні гості, тому ми вирішили пригостити їх цим чудовим смаколиком. Ось так красиво, чудово, ефектно і максимально ароматно виглядає ця закуска в тарілочці. Зараз куштую, по-домашньому руками пробую. Ну, звісно, що успіх цієї капусти залежить від маринаду. Цей, даю вам 100%, ідеально збалансований, ідеально підходить для саме капусти пелюстки, і вона за рахунок нього неймовірно смачна виходить. І як хрустить, ви почули, немає різких смакових нот, часничок відчувається десь віддалено, тому традиційно готуйте, смакуйте, хрустимо разом з такою смачною капустою. До нових смачних зустрічей. Па-па!